Мархабан. Мої покупки. Муштарият умні. Подарунок новорічний. Хазіхі ульба біль халявіят. Рік свині. Хаза, яні, ліїд раасі сана. Іхтафальна бі хаза ліїд. Ва рамз лі санат 2019. Гуа хинзір. От купили яблучок, хочемо скушати, так що будемо яблучка їсти. А один туфах, ліанна нуріда надахалась на багадель вазу. Це філе курине. Ага, вагуна даджадж. Ляхмут даджадж. Йогурт. Вагуна йогурт. Чорнейший. Йогурт мааль хубу. Це для чаю пакет. Газа лі тахдири чай. Булочки. Зараз це такий. Папа і упаковка булочок. Хопс. Магасім сім. Алан умми сатафтаху ульбат аль-халявіят. Газігі гадія. Яні. Нугді мисль газігі л-улаб лі-латфал лі-айд ра-сістана. Маша Аллах, аль-халявіят мутанавіа. Такі. Валлахи. Дід Мороз. Ага. Газа джадду сакіа, мисли Баба Нувейль. Такі конфети, шоколапочки і люди. Дуже смачні конфети і отсюди їх, а зараз розкрою. Аль-мулаббасат лазіза. А це такі. Тут же дгуна шоколада, тут же масасат, ваджілі. Маша Алла. Це такі солодощі, зефір. Газа навгун міналь халявіят аль-Україна. Зефір. Мислі із фанч. يعني لذيذ جدا امي انظروا ناعم ولذيذ نعم كيش الشهية طيبة الان سأكل يوغورت يوغورت حلو وهنا عنب الاحراج هذه الحبوب الزرقاء انظروا إنه لذيذ جدا هذا حلو يريد أن يخفي هذا البسكويت إنه قد وجد المكان ويدفن هذه القطعة من البسكويت وسيأخذها في يوم أسود كما نقول يعني في يوم سيحتاج إلى هذا البسكويت عندما سيكون جائعا الآن سأريكم كيش تحت النخلة للعشاء عندنا بطاطس مهروس وزبدة ومع اللحم أيضا نأكله مع السلطة الآن خرجنا في المساء لنتجول قليلا الطقس جميل ولكنه منعش Thank you.
اليوم عندنا قمر كامل أي بدر، انظروا كم هو جميل ومشرق، إننا ننظر إلى نفس البدر. الدول في العالم كثيرة ولكن البدر واحد،